Сьогодні я маю честь донести голос українського Маріуполя. It is my honor today to deliver the voice of the Ukrainian Mariupol to my listeners. На жаль, сьогодні моє українське місто стало символом цієї руйнівної, дуже жахливої вбивчої війни. Unfortunately, my community became a symbol of this terrible and destructive war. Для цього Маріуполь це місто сили, місто розвитку української нації. Previously, Mariupol used to be a symbol of strength and development of the Ukrainian nation. Найпрозоріше, найпізвітніше місто нашої держави України. Was the most transparent, the most accountable community in the country. Так було до цієї війни, до повномасштабного вторгнення з боку російської агресії безпосередньо до нашої держави України. That's how it was before this big invasion, the full-scale aggression of Russia against Ukraine. Разом з нашими партнерами ми розробили стратегію 2030. Це партнери зі Сполучених Штатів Америки та Європи, які ми світ бачив. This was a vision of our future. Ми будували місто біля моря з океаном можливості для нашої мови. We were building the city at the seaside with an ocean of opportunities for our young people. Так було. That's how it was. Після цього 86 діб. Я хочу, щоб ви запам'ятали цю цифру. After that, 86 days, I want you to remember that number. 86 діб тривала оборона героїчного міста з України Маріуполя. The heroic defense of this Ukrainian Mariupol lasted for 86 days. Наші оборонці тримали місто, нашу державу, наші кордони, наше місто. Our defenders were defending our city and our country. Що це дало? What did it give us? Це дало можливість іншим містам підготуватися до цієї війни. This allowed to gain time for the other cities and що це дало? For the war, for defense. Це дало розуміння, що цю навалу ми можемо перемогти, ми можемо її вбити. It also showed the nation that we can stand through and defeat the invaders. Це дало віру в наше українське військо. It gave us faith in our Ukrainian military. Це зберегло нас як націю. It saved us as the nation. Ну так само я хочу, щоб ви запам'ятали 86 діб ще раз. And again I want to remind you, 86 days. Про що це? What is this about? Про виживання мешканців Маріуполя, які в повному оточенні перебували в нашому місті. It's about survival of the civilian residents who were totally surrounded by the Russian military. 400 тисяч населення. 400,000 residents. 86 коврових бомбардувань використовують російські війська, російські літаки безпосередньо по нашому місту. 86 days of carpet bombing by Russian aircraft and artillery. Кожної другої будівлі в місті більше не існує. Every second building in the city no longer exists. 90% руйнувань. 90% were ruined. Школи, лікарні, парки, навіть церкви. Schools, hospitals, parks, and even churches. Росія бачила в кожному з нас ворога. Russians saw an enemy in each one of us. За два роки окупації під час Другої світової війни фашистська Німеччина менше вбила, ніж за ці 86 діб була Російська Федерація. In World War II, Mariupol was under German occupation for 2 years, and fewer residents were killed at that time than Russians killed in just 2 months. Два роки Другої світової війни, 10 тисяч вбитих місцевого населення. 2 years of World War II, 10,000 local residents were killed. 86 діб. Маріуполь. 86 days of Mariupol siege. Російська Федерація. Russian Federation. Обережна, дуже обережна цифра. Більше 22 тисяч вбитих цивільних маріуполців. Killed over 22,000 civilian residents of Mariupol, and that's a very conservative estimate. Але Маріуполь сьогодні має перемогти. But Mariupol must win today. Як і держава України. Just like Ukraine. Ми маємо надію на відродження.
яке живе в нашому серці. We have the hope for revival in our hearts. І тому я хочу, щоб ви побачили наш світ майбутнього. I want you to see our vision about the future. Попрошу зараз вивести на екран презентацію. Please show my presentation. Ми бачимо цифри на екрані, які ви тільки що почули. These are the numbers I just quoted. 86 діб. 86 days. 22 тисячі битв. 22,000 killed. 200 тисяч людей, які виїхали з Маріуполя. 200,000 had to flee Mariupol. Які хотіли їхати виключно в бік України. And they only wanted to go towards Ukraine. Але Маріуполь – це єдине місто, де Російська Федерація використовувала фільтраційні центри. But this was the only city where Russian Federation used filtration camps. Не даючи можливість виїжджати з нашого українського міста. Not letting people leave this Ukrainian city. Ми бачимо масштаби руйнувань. We see the scale of destruction. Кожна будівля пошкоджена. Every building has been damaged. 50% міста більше не існує. 50% of the city no longer exists. Ми бачимо зруйновані школи, бачимо зруйновані садочки та лікарні. Schools, nursery, kindergartens, and hospitals ruined, destroyed. Ну ми маємо надію на відродження. But we have the hope. Ми маємо розуміння, скільки треба грошей, щоб сьогодні відродити наше українське місто. We realize how much money this will cost to rebuild the city. Це попередня цифра, яку ми сьогодні разом напрацьовуємо з мировими фінансовими організаціями. Це і World Bank, і Європейський банк реконструкції та розвитку. That's a very early estimate that we are developing together with World Bank and European Bank of Reconstruction as well. 14.5 мільярдів євро. 14.5 billion euros. Це світлини, які говорять більше, ніж за мої слова. These pictures are more than my words. Це відчуття того, яким було місто і яким воно стало завдяки російської агресії. They give you a sense of what the city was like and what it is like now due to the Russian aggression. Ми бачимо драматичний театр. The drama theater. Який став відомий на весь світ. World famous now. Тут від авіаційних бомб ховалися звичайні цивільні люди, діти. Той злочин, який завдала російська агресія безпосередньо в Маріуполі. We want the whole world to see and feel this. Так виглядали наші історичні будівлі. Our historic buildings. Якої зараз ми знаходимося. Бачите, от її більше нема. Imagine this historic building we are in right now, and that one is no longer in existence. Так виглядала наша історія. This is how our history looked. Але ми сьогодні маємо впевненість. But today we are confident. Тому що ми маємо партнерів, які доєдналися до нас. Because partners have joined us. Доєдналися до проєкту Reborn Mariupol. They joined this project Mariupol Reborn. Доєдналися до відродження Маріуполя. They joined the efforts to rebuild it. Це наші американські друзі USAID. That's our friends in the USAID. Які з нами працюють ще з 15 років. They've been working with us since 2015 actually. Це наші фінансові партнери, які підтримували нас і до початку війни підтримують саме зараз. Our financial partners, they supported us before the war, they're supporting us now. Це Європейський інвестиційний банк. The European Investment Bank. Європейський банк реконструкції та розвитку. European Bank of Reconstruction and Development. І Світовий банк. And the World Bank. До нас доєднався так великий гравець, потужний український бізнес. A big, strong player joined us as Ukrainian business. Одним із перших компанії SKM та Ренат Ахметов підтримали нас. SKM and Ренат Ахметов were among the first to support us. На шляху нашого відродження. On the path of our rebirth. І сьогодні ми маємо фінансове підґрунтя. So now we do have this financial basis. Щоб головне дати надію. That will give hope. Наші маріуполці. To the people of Mariupol. Які в важких умовах виїжджали з нашого міста. They were leaving the city in very difficult conditions. Налякані цією війною. Scared by the war. Вони рятували своє життя. Were saving their lives. І як би ворог не намагався знищити нас. No matter how hard the enemy tried to destroy us. Це неможливо зробити. That could not be done.
Тому що сьогодні Маріуполь це не дороги, школи та лікарні. Mariupol today is not roads, schools and hospitals. Маріуполь це люди. It's the people. Сильні. Strong people. Надихаючі. People who inspire. Які сьогодні живуть разом зі мною. People who live with me today. Маючи надію. Together with me and they have their hope for revival. Сьогодні маріупольці мають підтримку з боку держави. Ми створили центри гуманітарної підтримки наших маріупольців. Our residents have support from the government of Ukraine. We created resilience centers. Ми зберегли нашу комуну. We saved our community. І разом з ними ми формуємо майбутнє. Together we are shaping our future. Так, ми сьогодні працюємо на єдиний результат. Yes, we are working together for one joint result. Ми працюємо на відродження України. That's the revival of Ukraine. Працюємо разом з партнерами, з президентом України Володимиром Зеленським. Partnership with President of Ukraine Volodymyr Zelensky. З регіональною та центральною владою. With the regional authority, with the central government. Мета лише одна. There's only one goal. Відновити Україну. To rebuild Ukraine. Ми створили чіткий план дій. We have a clear plan of action. І сьогодні за ним працюємо. And we are implementing it. Перша дуже важлива складова, яку сьогодні підтримують наші партнери, це формування урбан плану, візії, місії майбутнього Маріуполя. First very important component that our partners are supporting is to build a vision and urban plan. Всього ми маємо сформувати стратегічне бачення, майстер-план. From there we will build a strategic master plan. Який буде фундаментом відродження Маріуполя. Which will serve as the foundation for Mariupol's revival. Саме сьогодні ми в другої складової розробляємо чіткий план швидкого відновлення Маріуполя. The second component, we are building a plan of the quick revival for Mariupol. Ми працюємо за 12 напрямками. That includes 11 components. Ми сьогодні працюємо з експертами, які мають розуміння і бачення, як швидко відродити Маріуполь. We work with experts who have a vision to how to do this quickly. Для нас в другому, і в третьому, і в четвертому напрямку дуже важливо порахувати шкоду та збитки, які завдала Російська Федерація безпосередньо нашому Маріуполю. Components 3, 4, and 5 is very important for us to calculate the losses, the damages that Russia inflicted. І тому сьогодні Європейський банк разом з Світовим банком рахує ті збитки та шкоду, яку завдала російська агресія безпосередньо в Маріуполі. So the World Bank and the European Bank are doing calculations of those losses and damages. І це має трансформуватися в економічне фінансове підґрунтя, яке стане фундаментом, основою майбутньої стратегії відродження Маріуполя. This will turn into a strategy of Mariupol's revival in the future. І в п'ятому блоці ми побачимо той Маріуполь, який ми будуємо через 5, 10, 15, а може так статися, що і 20 років. And in block number 5 we will show Mariupol what it's going to be like in 10, 15, or maybe even 20 years from now. Сьогодні ми вже маємо надійних партнерів. We already have reliable partners. Платформа Reborn – це відкрита книга. This Mariupol Reborn is an open book. І ми сьогодні шукаємо експертизи, шукаємо знання, шукаємо тих партнерів, які хочуть і можуть доєднатися та підтримати наше прагнення у відродженні. And we keep looking for expert partners and those knowledge, those who want to join us in developing this. Тому сьогодні ми тут. This is why we are here today. Тому ми відкриті. This is why we are open. Відкриті до знань. Open to new knowledge. Відкриті до прагнень по відродженню сьогодні українського міста Маріуполя. І на завершення хочу сказати. And finally, I want to say this. Одна велика людина. One great person. Сполучених Штатів Америки. Of the United States. Коли сказала, що вона має мрії. One said, I have a dream. І це дуже поважна людина. Потім побачила, як ця мрія здійснилася. This important person later saw how that dream was coming true. Ми так само маємо мрію. Likewise, we have a dream. I have a dream. Я маю мрію, що майбутнє сьогодні в наших з вами спільних руках. I have a dream. I know that our future is on our hands together with you. Я маю мрію, що найближчим часом місто Маріуполь повернеться під українські правила.
I have the dream that Mariupol will soon come back under the Ukrainian flag. Я маю мрію, що найближчим часом над Маріуполем замаярить український прапор, і це буде ознака розвитку Маріуполя. I have a dream that Ukrainian flag will soon be over Mariupol again, and that will be a sign of Mariupol's development. І це буде наша з вами спільна перемога. That will be our joint victory. Перемога добра над злом. Victory of good over evil. Перемога розвитку над занепадом. Victory of development over decay. Перемога майбутнього над минулим. Victory of the future over the past. І це так само наша з вами спільна відповідальність. And that is our joint responsibility. Ми впевнені в нашій перемозі. We are convinced that we will win. Хочу сьогодні подякувати тим справжнім героям, які нам дали головне, зберегли нас як націю. I want to thank the real heroes who gave us the most important thing. They helped us survive as a nation. Тому хочу сказати слава героям-захисникам Маріуполя. So, I want to say glory to heroic defenders of Маріуполя. Слава місту героям Маріуполя. Glory to hero city Маріуполя. Слава Україні. Glory to